Так, ми в прямому ефірі. Вітаємо всіх. Поліна Кулакова в онлайн-гостях у бібліотеці імені Павла Тичини. Зараз почекаємо, хтось до нас долучиться. От, ми вас всіх вітаємо. Ми знову в ефірі. У нас зустріч з молодою, талановитою, цікавою авторкою. Добрий день, Поліна. Поліна в прямому ефірі у нас в гостях зі Львова, так? Так. Поліна у Львові, ми в Києві, і така у нас чудова можливість на карантині зустрітися таким чином онлайн. От, хочу представитися, я з бібліотеки імені Павла Тичини, місто Київ, Центральна районна бібліотека Дніпровського району. От, ми сьогодні запросили в гості Поліну Кулакову, авторку детективів, трилерів, психологічних трилерів. Вітаємо вас, Поліно. От, ми знаємо, що у вас недавно вийшла ще четверта книжка, яка до книжкового арсеналу, який, на жаль, перенесено на невизначений термін, та його він не відбувся, тому весь промо-тур цієї книжки, напевно, у вас проходить от в такому от режимі онлайн, так? Як би прикро це не звучало, але так. Ну, тобто, презентації будуть, як тільки це буде можливо зробити. Тобто, ну, поки що орієнтовно переносимо на осінь, тому що влітку, ну, не знаю, поки що ситуація не обнадійлива. От. Ну, в онлайн я виходжу не так часто, от, але, ну, як є нагода, то чому б ні? Чи це нормальне живого спілкування вже? Ми дуже раді, що ви погодилися з нами зустрітися. Отже, давайте розпочнемо з нової книжки «Усі їхні демони», яка вийшла друком в видавництві «Дім Химер». І Поліна нам зараз покаже цікаву книжку. На неї вже багато людей її прочитало, прихильників, шанувальників творчості Поліни. Вже багато відгуків в Інстаграмі, в Фейсбуці. Багато людей прочитала. Ну, розкажіть нам про цю моторошну, я впевнена, історію, як і всі попередні. Ну, «Усі їхні демони», ну, це насправді дуже особлива для мене книга в усіх сенсах. Ну, почнемо з того, що це така дуже особиста тема, на яку написана ця книга. От, і навіть тут абсолютно все, починаючи з обкладинки, дуже цінне, і, ну, там, завершуючи змістом, само собою. Тобто це гостросоціальний трилер, детектив, який заснований, в принципі, на моїх особистих, ну, на моєму особистому досвіді. От, а це саме тема, ну, алкоголізму в сім'ях, тобто, ну, такого побутового насилля, домашнього насилля. Ну і також інша частина цієї книги – це вигадана історія, ну, тобто детективна складова. Звісно, це не автобіографічна книга, як можна зрозуміти, ну, так, з перших слів. Персонажі вигадані, але той досвід, який вони переживають частково, це мій власний досвід. Тобто я там описала деякі речі, які пережила сама, і тому мені було складно працювати над цим романом насамперед. Але і це книга рекордсменка, тому що я її написала в найбільш коротший термін. Взагалі я не думала, що я можу так настільки швидко, настільки продуктивно писати, як цього разу. От. І це, мабуть, ця книга би не відбулася, якби не кілька таких якихось життєвих поворотів в моєму житті. Тобто минулого року, коли вийшла, ну, попередня книга «Дівчина, яку ми вбили», в мене життя, от я погано показала. Да, покажіть краще. Це взагалі був перший бестселер, да, видавництва «Дім Химер». Да? Да. Ну, потім про це розкажете більш детально. От, і, ну, і з появою дівчини в мене життя отак от якось шкереберть пішло. Тобто я пішла з нормальної роботи основної. От, поїхала в великий тур перший раз в житті. Містами я дуже багато міст відвідала. Це просто... Ух, не передати, зараз мені цього страшенно бракує. То ви вже, мабуть, тоді вже відчули себе письменницею, да, такою популярною, коли вже ви, як зірка, так? Як селебриті.
десь так, ну, не скажу, що зіркою, але відчула себе справді приналежною до цього світу письменництва. От, і я вирішила, що так, це моє, я хочу далі таким чином працювати. От, ну, і потім у мене була така тимчасова робота, яка зайняла в мене, в принципі, все літо. От, і якось так сталося, що от восени в мене було 2 місяці абсолютно вільних, що я знаходилася вдома. І я написала, ну, більшу частину цього тексту я якраз написала за половину жовтня, листопад, і от на День Святого Миколая, 19 грудня, я закінчила писати. Хоча почала я її ще під час туру весною, коли їздила з презентаціями. От, тому таким чином. Значить, в центрі сюжету цієї книги «Звичайна сім'я». Локація міста Івано-Франківськ – це моє рідне місто. Я провела там більшу частину свого життя, хоча народилася не там, але ну, тобто, Івано-Франківськ – це моя мала батьківщина. Звичайна сім'я – мама, ну, там, чоловік, жінка і двоє дітей. Старший син – підліток. І от якраз центральний персонаж, головна героїня цієї книги – це 9-річна дівчинка Леся, яка, ну, по-дитячому сприймає цей світ, і, власне, усі їхні демони – це зовсім не містика, це не демони такі потойбічні, так? Це демони внутрішні, які є в нас, в людях всередині. От, ну, і, власне, демонами пояснює оця от дівчинка, дитина пояснює жорстоку поведінку свого відчима, своєї мами, і те, що відбувається на її очах, вона пояснює те, що демони вселяються в них і примушують їх це робити. Ну, і можна так сказати, що демони – це, ну, алкоголь, це горілка, яка… І не тільки алкоголь, там порушується питання і наркотиків. От, ну, це те, що нас спонукає, те, що це такий злий голос, який нас примушує, ну, творити зло. Ну, і також там є детективна лінія, яка, ну, займає трішки меншу частину даної книги, і вона так в фокусі трішечки на задньому плані. От, але вона теж багатьом читачам дуже сподобалась, ну, тому що розслідування, криваві вбивства, ну, це все те, що я люблю. Так. Ну, я так розумію, якщо ця книга, так зрозуміла, ця книга є таким навіть не просто книжкою, а цілим соціальним таким проєктом, да? Щоб привернути до цього увагу. Там у вас і листівочка йде до цієї книжки. Можете показати, якщо там є під рукою? Ой, я листівочку, на жаль, не взяла, не прихопила з собою. Така Поліна виступила з цією книгою, з таким серйозним соціальним проєктом, привернути увагу до проблеми насильства, алкоголізму в сім'ї, як всі, до чого це призводить, правда? І, можливо, і вся листівка, як я бачила в інтернеті, і фотографії там з написом, там не будьте байдужими, не проходьте мимо. А що це означає? Що ви вкладали в цей посил, цей меседж читачів? Почнемо з того, що коли я переживала такий досвід, коли я була дитиною, ну, мені пощастило трішки більше, ніж героїні в даній книзі. Чимось пощастило більше, чимось менше. Але, ну, на щастя, в мене була бабуся і хресний батько. Зараз, на жаль, вони вже не з нами. Але тоді, ну, тобто це був такий мій острівок прихистку. Це був мій такий стержень, за який я трималася, який, в принципі, я виросла такою, як я виросла завдяки їм. От. І знаєте, якби в мене їх не було, якби в мене не було цього прикладу, якби в мене не було людей, які мене розуміли, розраджували і просто давали мені нормальне людське спілкування і надію на те, що не обов'язково мати успішних, хороших батьків, щоб досягнути успіху, то я не знаю, де би я опинилася зараз. І я усвідомила, що, ну, багато таких дітей зараз, ну, в такій ситуації, як я була колись, і багато таких дітей, на жаль, їм пощастило менше, і вони, наприклад, опинилися у притулках, дитячих будинках без батьківського піклування. От, і що їм справді потрібно, це от якраз приклад, надія, звичайне людське спілкування. От, тобто в тих листівках і в своїй передмові до книги я закликаю людей не бути байдужими, не проходити повз, коли вони бачать, що відбувається
відбувається насильно над дітьми в сім'ях, не тільки над жінками, ну і взагалі, коли відбувається якісь, ну, скажімо так, ми звикли закривати очі, і от якщо сусіди сваряться, це їхня справа, тобто чужа сім'я – це темний ліс. А я закликаю до того, щоб не закривати очі, а шукати якогось підходу, аби допомогти. Це, звісно, це не завжди потрібно просто дзвонити в поліцію і втручатися в сім'ю. Іноді достатньо десь, ну, війти в довіру, наприклад, до тієї жінки, яка відмовляється, наприклад, розлучитися з чоловіком, який випиває, п'є, який там піднімає руку, чи поговорити з дітьми, і просто таким чином наштовхнути на правильний вибір, скажімо так. А листівка містить інформацію про дитячі будинки, де мешкають не тільки діти, які позбавлені таким чином батьківського піклування, але й, ну, звичайні діти-сироти, які за різних обставин опинилися там. І я закликаю, коли це можна буде, бо зараз, на жаль, в умовах карантину весь мій соціальний проєкт виявився неможливо до реалізації. Відкладений. Скажемо, це відкладений. Так, ну просто зв'язатися з цими будинками, це не складно зробити, всі контакти є, тобто і директора, і, ну, люди, які працюють в цих закладах, вони готові відкрити двері, от, поспілкуватися, запитатися, що потрібно. От, ну, не знаю, моя двоюрідна сестра організовувала зі своєю кумою, вони приїжджали, там, стрижки робили, оновлювали, там, вчили готувати якусь певну страву, от, можна поїхати, я збирала бібліотеку, тобто збирала книги, які почитати, було би цікаво, нові, яких немає в них в бібліотеці, тобто приїхати на сольні ігри пограти, маса є способів зробити життя цим дітям краще, і я вважаю, що це хороша ідея, як на мене, от, не жити тільки для себе, але і допомогти хоча б дрібничкою, але дати надію дітям і дати приклад, що все в їхніх руках. І життя дає багато дуже можливостей, головне вірити, мріяти і працювати над собою. Ой, да, дуже дякуємо вам за такий справді важливий меседж, посил, що ви справді там відкрили і твою душу, і свої якісь внутрішні дитячі травми, показали про це, не мовчите, бо справді, можливо, це і замовчується десь часто, але, мабуть, це, ну, не мабуть, а точно, це дуже така розповсюджена проблема у нас, в нашій Україні, на Сході, на Заході, і все це нас, на жаль, об'єднує. Проблеми сімейного неблагополуччя. Ну, не скажу, що мені було легко, тобто мені знадобився час, щоб зважитися про це говорити, про це писати. Я завжди знала, що я буду писати на таку тему, тобто це, як тільки я вирішила, ну, тобто коли зрозуміла, що я буду писати, написала свою першу книгу, я завжди знала, що я буду писати про це, але мені знадобилося багато часу, щоб набратися сміливості, от, навчитися реагувати на критику, і зараз, ну, там, коли люди в відгуках часу, ну, звісно, що позитивні відгуки переважають значно, там, можливо, там, один негативний відгук на десятки, от, але буває таке, що люди там кажуть, о, та ні, ну, такого не може бути, але, ну, окей, але бо я розумію, що я це пережила, я знаю, що це може бути, а люди, які жили в іншому оточенні, в яких досвід відрізняється, звісно, вони можуть реагувати по-різному. От, тому якби я цю книгу написала 5 років тому, то я би дуже занадто близько до серця приймала якісь там критичні моменти. Зараз вже спокійніше, вже є певний шлях, досвід. Так, то можна сказати, що ви самозцілилися, правда? Так, можна так сказати, що мені потрібно було написати про це, щоб переглянути, переосмислити все, що було, і рухатися вперед, далі.
Та, ну цю тему, цю проблему, я знаю, що ви піднімали завжди в своїх творах. Та? Це вже ваша четверта книжка, от я тримаю в руках, оце моя домашня книжка. Друга книжка, так сказати, теж дуже успішний бестселер, який навіть двічі вже перевидавався в Україні, що теж говорить багато про що, да? Два видання курсу. Так, оце новеньке, воно готувалося теж до книжкового арсеналу цього року, і, власне, коли Корсо в ті паданці, які ви тримаєте, виходило вперше, це був мій перший книжковий арсенал як авторки, і я так чекала на цьогорічний, тому що він 10-й ювілейний, і дуже-дуже болісно це все, що відбулося, але це обставини, які від нас не залежать, тому просто приймаємо, живемо далі і робимо те, що ми можемо робити зараз. Так, і про Корсо хотіла сказати, що там же ж теж головні герої з дитячими травмами, там і той же самий маньяк, і дівчина, два головні герої, там від першої особи йде розповідь, і обидва з них потерпали в дитинстві, так само і відчим, і жорстокий алкоголізм, і самогубство матері, і так далі. Такі, ну, страшні речі, просто ти читаєш, ясно, що це болить, ти відчуваєш емпатію до цих дітей, і теж дуже так, ну, так, болюче і страшно. У мене от в кожній, навіть в першій книжці, в Корсо, потім в дівчині, в мене ця тема постійно вона з'являлася. От, а коли я вже сіла писати усі їхні демони, я зрозуміла, що, ну, це навіть не сіла писати, я десь на презентації, на львівській презентації минулого року, я читачам сказала, що все, я вирішила, що якби я напишу роман, в якому буде це центральна тема. Досить вже оці такі соціальні проблеми, які мене болять, натяками якимось прописувати, якимось епізодами, мені треба виписати цю тему. І мені здається, що я в демонах навіть не все сказала, що я хотіла сказати, тому я очікую, що це гештальт ще не закрито до кінця. Ясно. В цій книжці Корсо така назва, хто знає, це на собаках, це порода собаки. І одним з головним героїв є собака. Ви, напевно, так розбиралися в цій темі, можливо, у вас є собака вдома, ви так любите собак. Це особлива порода собак. Ну, як ви зрозуміли, що... Ну, так як основне моє таке джерело натхнення, можна сказати, ну, це мої, ну, сім'я, скажімо так. І колись, коли я була маленька, мій відім, який теж, в принципі, от якраз образ батька в Корсо, це теж образ частково мого відчима, і так само в усіх їхніх демонах тато відчим, це теж образ мого відчима, ну, плюс-мінус. Ну, натхненно, скажімо так. І колись, коли я була маленька, ну, тобто ми жили, ну, десь так, як живуть герої, от, в усі їхні демони, і я постійно чула оцю таку історію від відчима, що він там пробував виграти в лотерею, і він казав, от, я обов'язково виграю в лотерею мільйон гривень, ми розбагатіємо, і я куплю тобі песика. А так, ну, породика не Корсо. В той час мої батьки, вони... займалися, ну, тобто були в товаристві ну, таких любителів собак в Івано-Франківську, от, ну, тобто, можна сказати, кінологами. У нас постійно були якісь песики на перетримці вдома. Тобто, у мене там любов до тварин це взагалі з раннього дитинства, от, можна сказати, навіть з народження. От, і я дуже, мені була там цікава порода, тому що вона була дуже рідкісна, про неї говорили, про те, що ох, її неможливо купити, ну, тобто це якраз 90-ті, початок 2000-х, тобто це взагалі дуже рідкісна була порода, і я собі так, знаєте, уявляла, в мене асоціація була, що коли в мене буде Кане Корсо, значить я буду успішна, багата і щаслива. От звісно, що, ну, досі в мене Кане Корсо немає, тому що це дуже велика собака і в умовах квартири, а я довший час, ну, після того, як я переїхала до Львова, я в зйомних квартирах орендованих мешкала, от, і таку величезну собаку привезти в квартиру і тримати, це знущання. От, тому поки що в мене тепер мрія мати якийсь, ну, будинок,
Сменницький з садком і сканекорсо. Так що мрія, це ваша мрія, ясно. Так що я впевнена, що колись у вас справді з'явиться свій канекорсо. Але я то не знаюсь на собаках, але завдяки вашій книзі, то я вже дізналась про цю породу, загуглила, подивилася. Поки в нас є одна українська сучасна письменниця, яка отримала мою мрію, в Каті Бабкіної є канекорсо, в неї дві собаки. Так, я просто то стежу за її сторіз в інстаграмі, і в мене аж серце гріє, наскільки класний пес. Ясно. Тут у нас вже з'являються запитання у Фейсбуці. Люди передають вітання нам, наші читачі. От ті, ви виїхали з Івано-Франківська, так? А як зараз ваші стосунки складаються з Івано-Франківськом? Чи берете ви там активну участь у культурному, творчому житті рідного вашого міста? Хоча я тепер... Ну, в мене, коли виходить нова книга, завжди я намагаюся, щоб Івано-Франківськ був перший. Тобто, щоб презентація була саме завжди Івано-Франківську. Плюс у мене дві останні книги, ну, «Дія» відбувається Івано-Франківську, тобто я таким чином намагаюся писати про Франківськ і бути ближчою до рідного міста. Я відвідую, ну, тобто, на жаль, в мене... ну, я коли приїжджу, я приїжджаю до своєї двоюрідної сестри, з якою ми надзвичайно близькі. Ну, там, з мамою, вичимом, ми не такі близькі, але, ну, так, я з ними бачусь, там, допомагаю. От. Культурне життя, ну, кажу, що я стараюся презентуватися, як тільки в мене є нагода долучатися, приїздити. І зазвичай, якщо там презентація книги, ну, там, в одному місці один раз, то Франківський, я, в мене добра традиція приїжджати двічі-тричі на різні зустрічі. От, тому так. Ясно, дякую. Хотіла спитати ще там, у вас часто так виникає тема бібліотек в ваших книжках, там дівчинка в останній книжці «Всі їхні демони» ходить в бібліотеку, і в Корсо там теж про бібліотеку йде мова. Ну, оскільки ми бібліотека, то хотіли би вас спитати, які у вас стосунки з бібліотеками в вашому житті? Я навчилася читати, ну, російською, українською мовою ще до того, як я навчилася писати. Я не знаю, як це може бути, але, тобто, ще я йшла в перший клас, я вже була записана в Івано-Франківську міську центральну дитячу бібліотеку, яка, до речі, згадується в усіх їхніх демонах на вулиці Мазепи. От, і я вже там брала книги, читала. Я пам'ятаю, що, ну, як я вперше прийшла, я така завжди дрібний гном була, мене навіть перший клас в 6 років не взяла, бо я занадто дрібненька була, і я пішла майже 8 років. От, і не вірили, що я вмію читати, але так, ну, я брала в голос і зачитувала бібліотекарці доказати, що я от вмію читати. От, тому бібліотеки я надзвичайно люблю і завжди намагаюся не тільки по книгарням презентувати свої книги, але й відвідувати бібліотеки з зустрічами, тому що для мене це таке особливе магічне місце. Ну, і взагалі я в дитинстві мріяла бути бібліотекарем. Так, це така от моя перша дитяча мрія, це бути бібліотекарем. От, не склалося, але любов до книжок, вона завжди зі мною. Ну, ми сподіваємося, що колись ви завітаєте і до нас в бібліотеку, правда, обов'язково вживу, зустрінемося вже вживу. Так, що там у нас ще? Зараз почитаємо. От, чи... інші жанри. Чи будете ви писати інші жанри? Чи пробували себе в чомусь іншому, не такому, певно, моторошному? Про любов. Будете про любов писати? Я завжди собі обіцяю спробувати, ну, тобто, взагалі в мене всі 4 книги, ну, це трилер, але вони всі різні. Ну, тобто, «Усі їхні демони» – це гостросоціальний трилер, ну, або гостросоціальна драма слеш детектив. «Дівчина, яку ми вбили», це трилер-слешер, ну, такий, як квест-гра. «Корсо» – це містичний трилер-детектив, тобто там присутня містика. Ну, перша книга, ну, це теж такий, можна сказати, містичний трилер, класичний. Я б хотіла би спробувати в інших жанрах, я навіть, ну, там розмірковувала тим, але коли я сідаю писати,
мене миттєво, знаєте, якось цей жанр не відпускає. Я десь розцінюю це тому, що в нас в Україні ще дуже мало людей пишуть в цьому жанрі. І мені не хочеться його полишати, поки він не буде, скажімо так, гарно розвинений, і що буде більше. Ну, тобто, у нас зараз справді авторів, які пишуть разом зі мною на тій хвилі, можна на пальцях однієї руки полічити. Але так, я хочу спробувати. У мене моя похресниця мене надихнула на дитячу книгу, у мене вже є в голові сформована історія, але я ще не знаю, ще, мабуть, не готова. Ну, мені треба прийти до цього, щоб написати дитячу книгу. Хоча дитячі детективи – це теж така лакуна в нашій, не заповнена в нашій літературі, а діти, о, як люблять теж детективи, там дійсно там десь 8-9 років. Страшилки, детективи, так. Ну, тобто, ти якраз десь в цьому руслі і хорори типу «Червоної шапочки», «Хлопчика Мізинчика», да? Тільки в сучасному. Ну, у мене вже є, ну, тобто, ідея, про що писати. Вже навіть там десь плюс-мінус персонажі є, але кажу, що мені потрібен час, щоб все-таки відчути от такий поштовх, що так, я готова, буду про це писати. Романи про кохання ні. Хіба, я коли жартувала, що я буду псевдонімом писати якісь такі, але мені це просто, ну, банально не цікаво, мені здається, що я просто полишу ще на, десь на етапі зав'язки даного тексту, і я не зможу його дописати, мені буде скучно, ну, працювати над таким. Ясно, дякуємо. Отже, про любов не чекайте, хоча любов все одно наявна в кожному, все одно лінія повинна бути, та й так чи інакше, все одно. Вона і буває, ну, от в більшості книжок все-таки проглядується, десь там якісь стосунки, взаємини, вони завжди є, тому що це історії про людей. Ну так. Щось ми чули таке, що нібито буде Корсо 2. Це правда, чи це якісь такі чутки? Ну, читачі мене просять, тому що дуже часто почали, ну, читачі казати, що от хотіли би знати, ну, як склалася доля подальша героїв, як тут, так і питалися там за усі їхні демони, як життя складеться у Лесі. От, тому поки що Корсо в мене вже теж є задум, я знаю, про яких саме персонажів я можу розказати, як, і в мене все є, крім злочину, тобто, оскільки це має бути в жанрі, ну, містичного детективу, відповідно, мені треба ще злочин продумати. Поки що я, в мене є кілька варіантів, але ще не спала на думку і не прийшла ідея така, що точно я, о, так, це воно. Тобто, ще чекаю. Але от сама те, що з героями і така от загальна картинка, вона в мене є. Відповідно, буде, я так думаю. Я, ну, пообіцяла, значить буде. Ясно, так, зараз ви вже, певно, так, працюєте над новими книжками, та? Якщо вже ці видали, напевно, вже вирують у вас сюжети в голові, нові загадки створюються, пазли. Ну, ідеї є, вже є, ну, розпочато два тексти, над якими я буду в майбутньому працювати, але я кажу, що поки що в мене якось карантин на мене деструктивно вплинув, от, власне, за таке почуття тривоги з різних боків. Проблема, тобто я не можу зараз фокусуватися над письмом, і окрім того, оскільки я дуже інтенсивно писала усі їхні демони, я дуже багато вклала в цю книгу, і мені ще потрібен час видихнути, відпочити, ну, привести себе до тями, і оскільки ще, знаєте, завжди було так, написала книгу, видала презентації, а тут от відсутнє оце от остання ланка з презентаціями, і я ще досі, хоча б відгуків багато, книжка читається, але я ще досі не відчуваю, що я от до кінця відпустила книгу, ну, тобто не відвела її в життя як слід. Можливо, ще й це відчувається. Зв'язок повинна, та, не розірвана. Поліна, розкажіть нам, ви зараз така пішла тенденція, модна, прекрасна, чудова, дуже нам подобається створювати до книжок буктрейлери, да, як до фільмів, тобто таке попереднє знайомство, атмосфера, і у вас навіть фотообкладинка до книжки там з обличчями реальних людей, явно вони якісь десь існують, правда, ці люди? Так. От,
Ми да, там на ці посилання трансляції на ваші міні-фільми, триххвилинні, такі напружені, моторошні. Розкажіть вам, як ви це все робите, чи це ви, хтось вам допомагає, чи це якісь помічники. Коли я, ну, в мене взагалі такий, кажуть, кінематографічний стиль, і взагалі, коли я пишу, я собі уявляю, ну, повністю, ну, я занурююся в текст, і я вже уявляю собі, візуалізую, наче на великому екрані. І, звісно, ну, напевно, що тенденцію буктрейлерів нашій, ну, в Україні створив Макс Кідрук, і, відповідно, я стежила за його успіхами і, ну, звісно, що якщо я могла це зробити, ну, то я намагалася зробити. І починаючи з курсу, от в мене були створені буктрейлери. Мені пощастило на багато талановитих друзів, які мені багато в чому допомагають. От, власне, буктрейлери – це, ну, оскільки я не оператор, не вмію монтувати відео, я звернулася до друзів, які цим займаються професійно. От, курси знімав мій дуже близький друг Тарас Квітик з Івано-Франківська. От, він взагалі самостійно підготував цей буктрейлер. А вже до «Дівчини та до демонів» ми знімали у Львові, ну, з нашими спільними друзями, теж, там теж Руслан, він з Франківська, але він перебрався, був у Львів тимчасово. Ну, отак от. І я хотіла, власне, знімати не, знаєте, як роблять, ну, нарізку з відео, які плюс-мінус підходять під сюжет, я хотіла знімати, ну, повністю, тобто, з акторами, в справжніх локаціях і так далі. Ну, пощастило, що знімати до детектива-трилера, тобто те, що реалізм, це легко робити, тому що, ну, спробуйте зняти на фентезі або про космос, фантастику. Так, тому в тому плані мені простіше. Шукала через Фейсбук акторів, ну, як акторів, це звичайні люди пересічні, які відгукнулися на, ну, на оголошення, знайомі мені, ми там вже по ходу справи зорганізувалися. Так, ну, усі їхні демони, це взагалі там і музика спеціально писалася під цей трейлер. Плюс дуже складно було знайти дівчинку, ну, маленьку дівчинку, чиї батьки дозволять знятися в чомусь подібному, тому що тут така дражлива тема. От, там є сцени, де, ну, є сцена по домашнього насилля, де мама з татом б'ються і випивають, і якби там змонтовано, що там присутня і дитина, ну, але ми знімали окремо. Тобто та дівчинка, яка приймала участь у зйомках, вона цього всього не бачила. Тобто це все магія монтажу. От. І так, на обкладинці якраз актори, які знімалися в трейлері. І цей кадр, він мені наснився перед день, як ми, ну, тобто в ніч перед зйомками. Ну, Настя, яка керувала всім процесом зйомок, тобто це як головний режисер, і, ну, тобто вона в нас бос. І вона сказала, що давай ми під час зйомок, щоб не робити потім стоп-кадри, ну, бо я зазвичай потім в презентаціях використовую ці матеріали, ми зробимо фотографії одразу на камеру, ти тільки скажи, які ти кадри хочеш зробити, щоб ми там окремо була постановка відео, окремо постановка фото. І от я придумала, що ми зробимо фото для обкладинки. От там мені наснився цей кадр, що от зачинені двері, і люди, які визирають. Це стрічка, ну, там, куплена мною в епіцентрі для реквізиту, бо там ще треба було, якби, місце злочину теж оформити. От тому отак. От. І потім ця стрічка залишилася, і я ще книги, які люди замовляли в передпродаж, я ще цією стрічкою оформила передпродажі. А, я бачила ці розпаковки, це було, да, так цікаво, досить. Класно, цікаве рішення. Бо справді зараз такий ринок, да, що продаж книжок має бути якимось доповнений якимось екшеном, якимось перформансом, якимось, не знати, фантазією, вигадкою, чимось таким, щоб зацікавити читача. Згадаємо книжковий арсенал, коли там якісь там міні-презентації, і актори на стендах, і всяке таке, да, тобто зараз. Ну,
Мене часто питаються, чи мені, ну, чи окупився буктрейлер, тому що це, ну, попри те, що це знімали мої друзі, але це є праця, яка повинна оплачуватися, тобто я нічого не роблю безкоштовно, я вкладаю, тобто це моя ініціатива, я вкладаю свої кошти. Так, окуповується, тому що, по-перше, це такі матеріали, які я потім використовую на презентаціях, особливо, коли я відвідувала такі невеличкі містечка от в бібліотеках, де, ну, люди не завжди там стежать за цим. Для них це було таке, ну, дуже цікавий матеріал, і багато вражений. І, ну, так, і плюс це додатково, тому що зараз просто написати книгу і просто її видати недостатньо. Потрібно робити ще щось, щоб бути в цьому інформаційному полі присутнім, тому що, ну, не скажу, що велика конкуренція, але просто дуже маленький відсоток людей читає, будемо відверті, і треба привертати все-таки увагу, ну, до себе якимось чином. Ну, я поки що, от, ну, так, знімаю буктрейлери, намагаюся бути активною, спілкуватися. Так, в соцмережах намагаюся бути активною. Тому так. Бачите, непроста доля письменника в Україні, письменниці. А розкажіть, як ви справді, от, як ви стали з такі письменниці, як вийшла ваша перша книжка? Бо ми знаємо багато історій, коли коронація слова стала поштовхом для нікому невідомого автора, який там чий рукопис помітили і видали. А от ваш перший, перша ваша книжка, я пам'ятаю, «Твоє обличчя». Mm-hmm. От, ви пам'ятаєте, це було там скільки, це приблизно десь 5 років? Так? У 14-му, 2014 рік. Так, це давно. Складний. Так, по-перше, це був дуже складний час. Я взагалі, знаєте, попри все, я дуже щаслива людина. От мені, ну, я помітила, мені дуже багато в чому щастить. Не знаю, мене, ну, якось так складаються життєві обставини дуже часто, які от навіть такий якийсь критичний момент нам, ну, мені допомагає. От, і в той час я взагалі починала свій такий літературний творчий шлях з такої літературної студії «Горизонт», яка, ну, це, ну, у нас там молоді автори, поети, письменники, ну, такі юні там і школяри були, і там студенти. Ми збиралися при організації Національної спілки письменників України в Івано-Франківську. От, нам допомагав, от, тоді був голова спілки Євген Баран, який нам дуже багато в чому допоміг. І якось мене запросили на прямий етер на обласне радіо, де от якраз в той час працював Василь Карп'юк, як виявилося, мій майбутній видавець з літературної агенції «Дискурсус». От я тоді в етері зачитала у нього уривок, ну, зі свого твору. Я тоді займалася, я писала такі новели, короткі оповідання, от якраз на соціальну тему. Тобто я починала з соціалки. І Василь мені сказав: ой, слухай, ми з товаришем плануємо відкривати своє видавництво. Ти там щось пиши, пиши роман, от ми це і ми видамо. Ну і так сталося, що я тут і так замислилась справді, чому я не пишу, ну, ще щось велике. Ну, я пам'ятаю, я тоді ще працювала в супермаркеті електроніки старшим касиром, сиділа на робочому місці на касі і писала свій перший роман. От, і в мене підослідні були першочитачі, мої підлеглі дівчата-касири. От, ну, таким чином написав мій перший роман. Ну, і Василь дотримався слова. От, і моя книга, я пам'ятатиму «Твоє обличчя», була одна з перших книжок, які були взагалі в них опубліковані. Я не дуже пишаюся цією книгою, тому що якби це перший млинець, який, можливо, треба було ще почекати більше часу. От, треба було кращого, ну, треба було редактора мені тоді, а так якось це все тоді. Але якби не ця книга, я б зараз не була тут. Тому тут таке питання філософське. І можна так сказати, що мій творчий шлях почався легко, з якогось такого просто, ну, щасливого збігу обставин, з хорошого знайомства, можна так сказати. От, ну, а потім, ну, після 14-го року взагалі було дуже складно, і курсом, ну, тобто я написала курс швидко, але довгий час не було змоги опублікувати, тому що часи таки були, от, якраз тоді, ну, почалася війна на Сході, і
несприятливі умови. Але, зрештою, книга була опублікована, і все, підсумки завершилось добре, і навіть дочекалася видання. Да, вже другий тираж, справді, з чим вас теж вітаємо, з другим тиражем такого трилера-бестселера «Корсу», який вчора мені не давав спати, перечитували його вдруге, бо перший раз я ще після «Арсеналу» перечитала. Mm-hmm. От, насправді, ну, дуже, да, цікава історія, і головний герой-маньяк, якого так Поліна докладно досліджує, його психологію, його мотивацію, його думки, його вчинки, чому він так робить, навіщо, як він це аналізує. Та справді цікава, цікава історія, так що рекомендую. Так, а тепер вона така зелена. Зелена, там і собачка вже наявний. Та? Так. До речі, цю обкладинку це теж Корсу. Цікаво, це Корсу там на фотографії? Дуже схоже. Цю обкладинку зробив теж письменник наш сучасний український Мартин Якуб, який прочитав Корсу в тому старому оформленні. Книга йому дуже сподобалася. І він і зробив альтернативну обкладинку. А так виявилося, що в цей час якраз ми з дискурсом готували переведення, тобто бо тут, ну, тут нова коректура, ну, тобто відредагували краще текст, нова верстка. От. І вони вирішили, що вони будуть робити інакшу обкладинку, а тут вже і з'явився такий варіант, і Мартин нам безкоштовно подарував цю обкладинку використовувати. От тому. Тому так, теж збіги обставин, каже, мені завжди щастить, хоч би не наврочити. Ну, будемо мати щастя і надалі. Сподіватися, ой, так, що там у нас ще питають наші читачі? Питають про ваші дитячі мрії, які збулися. Бачите, бібліотекарство не збулося, але письменництво збулося, так? Ну, чи так, про це не мріялося дитинство? Ну, кажу, я мріяла бути бібліотекарем. Мріяла бути ветеринаром і мріяла бути художницею. Я провчилася 7 років, ну, в ліцеї на спеціалізації якраз образотворче мистецтво, тобто я малювала, а потім якось раптово кинула, ну, там теж склалася певні обставини, бо ми переїхали. Я пішла в звичайну школу, перестала малювати взагалі, але оце от якраз творчий поштовх, ну, потреба в творчості якраз почала реалізовуватися в літературі. Тобто я почала писати поезію, я почала писати прозу, і таким чином відбулося. Письменницею я почала мріяти стати, коли я почала читати більш так свідомо, тобто десь 13 років, коли я вже почала читати такі більш серйозні твори, тоді я теж себе почала бачити, власне, письменницею. З дитячих мрій, я навіть не знаю, мріяла жити у Львові, я живу у Львові, тому що я колись, ну, приїздила в гості до подруги, там чи на якісь, десь в старшій школі на якісь концерти. От я завжди мріяла, ну, мені в Львові дуже подобалося, і я хотіла сюди переїхати, і, власне, я це зробила і переїхала. А так, так більше, в принципі, мрії особливо і не збулося, на жаль. Ну, ви ще юна, молода, ще станете кимось ще. Так, а ми хочемо ще з вас попитати, чому головні героїні жертви саме дівчата? Питаєте, такі у нас дівчата, хоча в Корсо є і один, і хлопець. Так, і є там один замовлюваний. Не скажу, в мене в всіх книгах якось воно... Гендерно дотримуєтесь, так? В дівчині там взагалі, ну, тобто 5 друзів хлопців і, ну, багато з них, хто не дожив до кінця, не буду спойлерити, в усіх їхніх демонах там взагалі 50 на 50, там рівна кількість жертв чоловічої жіночої статі, тому ні-ні-ні, в мене багато, багато жертв, так? Ви ставите собі якусь, не знаю, ліміт, так, в цьому романі, ну, максимум 5 вбивств. 10, ні? Нема такого. То ні, я себе не стримую, в мене, ну, якби усі демони, вона така більш, ну, тобто це гостросоціальна драма насамперед, а потім детектив. І я якось десь перейшла екватор,
написання рукопису, я така, ой, щось так, щось мало крові, щось мало крові. Але хоча ця книга, хоча, можливо, вона менш кривава, вона, ну, тяжча в емоційному плані. От. Тому мені не потрібно говорити, що в мене жертви тільки жінки. От просто в Корсо це от єдиний, що от вбивця, так, який він, ну, спеціалізується на жінках. От. Але жертви там теж не тільки жінки. Так, у нас гендерна рівність в цьому питанні, так що добре, йдемо далі. А розкажіть нам про це нове видавництво, в якому ви зараз активно співпрацюєте і працюєте там не тільки письменником, Дім Химер. От таке воно особливе, нещодавно з'явилося, нішеве таке. Розкажіть нам про це, бо, мабуть, не всі глядачі, наші читачі знають про нього. Ну, Дім Химер заснувала письменниця Вікторія Гринецька зі своїм чоловіком Владом Сордом. Влад, він ветеран АТО. От, а з Вікторією в мене взагалі теж така дуже цікава містична історія дружби. Коли я презентувала свою найпершу книгу «Я пам'ятатиму твоє обличчя» у Львові, мене модерувала Ніка Нікалео. От це голова Львівського жіночого літературного клубу. І вона мені якось тоді після презентації каже: «А ви не знайомі з Вікторією Гринецькою?» Я кажу: «Та ні, ж вам треба познайомитися, мені здається, що у вас багато спільного, ну, що ви затоваришуєте». Якось я запам'ятала, ну, цю інформацію, і коли я вже працювала над Корсо, я вирішила все-таки познайомитися з Вікторією, я їй написала все, і коли я дописала, не знаю, ну, я запиталася, чи вона читає рукописи, тому що мені, я хотіла тоді якоїсь гарної експертної думки, я їй надіслала рукопис, вона прочитала, в підсумку вона написала мені передумову до Корсо, і ми продовжували наше спілкування, нашу дружбу. І так сталося, от якраз коли я закінчила рукопис третій, от, дівчини, вона звернулася до мене, розповіла, що вони планують відкривати видавництво і розказала концепцію, що це буде, ну, тобто, ще не було назви, от, а просто вона розповіла концепцію і план, що от ми плануємо таке, ну, нішеве видавництво, яке буде займатися виключно сучасною українською літературою і в таких от жанрах, яким насправді складно пробитися до якогось іншого великого видавця, тому що це не мас-культ, ну, там і антиутопії, і от трилери, і щось таке, і жахи, тобто... Я почула, о, я з вами. У мене якраз був завершений рукопис, я його, в принципі, вже дала редактору в дискурсус, але вони тоді якраз відкладали, в них не було змоги, ну, тобто були заповнені видавничі плани. Ну, я запиталася, чи вони не, ну, чи я ще можу забрати рукопис, от, і розказала теж про цей проект, що мене запросили. Ну, і Василь тоді сказав: «Звісно, ну, для тебе це навіть буде краще, спробуй, без питань». І таким чином я стала першою авторкою Дому Химер і допомагала їм в усьому, чим могла, з дня створення. І так сталося логічним чином, що я доєдналася вже на офіційному рівні до команди і роблю там те, що я вмію робити і займалася все життя, тобто продажами. Я завжди в торгівлі працювала. Відповідно, зараз мій напрямок видавництва – це якраз реалізація книжок. Я знаю, видавництво в Вінниці, так, по-моєму, вони? Так, в Вінниці вони. Так, ну, кажу, і так сталося, що дівчина, якому вбили, це їхня перша видана книга. Це перша книга, яку перевидали, ну, тобто зробили наступний наклад. Там теж відрізняється обкладинка, зараз покажу. От, тобто зробили позначку «Бестселер Дому Химер», тому що ця книга постійно, ну, добре передається, її навіть досі читають. І от я навіть дивлюся, що, ну, от і другий наклад теж дуже активно купують, дуже активно читають. І так, ну, виявилося, що я, як скажімо так, хороша для початку. От, і мені приємно. От. Так. На всіх ваших книжках стоїть обмеження 16+, чи ні? Хоча і діти головні герої. Але якого віку давати дітям можна
Ну, ми з дівчини, до речі, прибрали значок 16+, ми його закрили якраз значком «Бестселер Дому Химер», тому що, як виявилося, ну, тобто я не писала книгу для підлітків, так, я писала, ну, для дорослих, але виявилося потім, що якраз цікаво читати старшим школярам, студентам, ну, особливо старшим школярам, я відвідала там 9, 10, 11 класи, тому що там частина дія відбувається, коли персонажі якраз старшокласники, і там порушена тема булінгу. Ну, виявилося, що ця книга цікавіша молодшому поколінню, ніж старшим. І так, ну, там немає нічого такого, ну, як потім мені пояснили, що можна не ставити 16+, що якби діти читають і гірше, і знають більше, ніж там описано. Усі їхні демони я б не радила читати дітям. Ну, тут явно десь 14+, а то і 16+, тому що там, по-перше, є ненормативна лексика. Ну, вона там, її небагато, але вона в тих місцях, де вона просто необхідна, тому що, ну, скажімо так, люди з такого дуже низького рівня, які там зловживають алкоголем, наркотиками і так далі, вони не можуть казати «Ой, лишенько, ой, леле», так? Відповідно, в них розмовна мова відрізняється. Ну і тут, ну, такі побутові сцени насилля, які теж мені здається, що, ну, не хотіла, щоб такі ще не сформовані люди читали. Ну, так. Тут вже більше вже для такого старшого або на розсуд батьків. Ну, я завжди кажу, що мої книги можуть читати молодші, але хотілося б, щоб їм дозволили батьки, щоб потім до мене не було претензій, що таке діти читають. Ясно. Ну, ця остання, ну, ця книжка, третя ваша, «Дівчина, яку ми вбили», там написано на реальних подіях. Що це означає? Коли я була маленька, моя бабуся розповіла історію. От, ну, в нас, ми відвідували кладовище, де похований наш прадідусь і двоюрідний дід. І там є, був пам'ятник, ну, тобто могила дівчини, і там пам'ятник дівчинки в повний зріст. І я, як була маленька, з моєю двоюрідною сестрою, ми запиталися, що це за могила, бо вона така, ну, так якби не гарно казати, але могила така дуже, дуже гарна, там просто дуже гарна статуя. І бабуся розповіла, що це от якраз їхня сусідка, що в дворі розклали вогонь, і діти стрибали, там були як травневі свята, і стрибали через вогонь, старші діти, в тому числі моя мама і її старший брат. От, і молодша дівчинка-сусідка, яка, ну, ще була дуже маленька, ну, тобто, не знаю, скільки років було, ну, менше 10, вона теж вирішила спробувати, вона була одягнена в синтетичну сукню з нейлону, це було, ну, свято, вона все святково була вбрана, вона теж стрибнула, а потім десь зникла, і її знайшли, вона сховалася в кущах, і платячко поплавилося, тому що потрапила іскра, і вона, ну, вочевидь боялася йти додому, тому що нова сукня, це радянський час, ну, тобто боялася, що її будуть сварити, не розуміла, що відбувається. І, на жаль, дівчинка потім померла в лікарні від опіків. І от я якраз от такий випадок взяла, ну, за основу, що, ну, таке може трапитися. Звісно, що я, ну, от, ті персонажі, які там, вони вигадані, але сама трагедія, вона, ну, має місце в реальності. І скажу більше, коли я була на одному з фестивалів минулого року, до мене, ну, там, після презентації купив книгу один чоловік, і потім він, коли прочитав, він встиг прочитати. І в той самий день ввечері він повернувся до нашого стенду і розповів історію, яка трапилася з ним і з його старшим братом. Тобто, що вони були дітьми, і загорівся десь сарайчик, от, і старший брат викинув цього чоловіка з сарайчика, а брат був в таких, знаєте, синтетичних спортивних штанах. І так вони поплавилися, і закінчилося все дуже погано. І коли от до мене прийшов читач і розповів цю свою історію, я зрозуміла, що, ну, так, ну, не дарма пишеться книга, коли настільки відклик потужний у читача.
От, тому так, обережно з вогнем. Обережно з вогнем, це точно. І не носіть штучний одяг, да? Так. Ну, я завжди в презентації говорила, що слава Богу, що ми живемо зараз такий час, коли йде мода на натуральність. Тобто ми носимо гарний, якісний одяг з хороших тканин, натуральних. Тобто зараз вже повністю синтетику, я не знаю, хто може на себе одягнути. Ну, тобто вже час інакший. І, власне, саме тому ця трагедія в моїй книзі відбуває це якраз на зламі 90-х і нульових, бо в той час ще теж була синтетика. Бо мені здається, що сьогодні така ситуація би не відбулася. По-перше, і медицина на багато вищому рівні швидше зреагують і якісніше зреагують на опіки. І по-друге, все-таки якість тканин теж відрізняється зараз. Пані Поліно, тут вас питають, кого ви читаєте зараз, які ваші улюблені прозаїки, хто для вас, не знаю, Планка, можливо, хочу так, як... Ну, в мене не таємниця, що мій улюблений автор – це Стівен Кінг, я його обожнюю просто всім серцем, і, власне, якраз з Стівена Кінга і почалася, мої такі зародилися думки бути письменницею. І я навмисне намагаюся писати не так, як він, тобто, мінімум містики, тобто не писати такі більш жахи, а давати такий напір на реальність, нереалістичність. Тому він для мене так, він для мене такий головний. Але, значить, містику любите, раз любите Кінга, так? Так, так. Я люблю жах, я люблю містику. І взагалі, я читаю різні жанри. Тобто я намагаюся чергувати жанри, щоб не приїстися. Я навіть іноді можу і щось і про кохання прочитати, хоча мені це менш цікаво. Хіба якщо воно оформлене якось, що є щось... якась сімейна драма, тобто якщо це якась сімейна сага. Стараюся багато читати наших сучасних українських авторів, моїх товаришів, друзів, колег. Тому що це важливо підтримувати сучасного українського автора. І окрім того, останні роки в нас все більше збільшується кількість тих, які пишуть справді цікаво, справді якісно. Це нас дуже радує, бо справді ваших жанрах вони досить популярні в бібліотеках, люди просять щось таке, але мало поки що Туч Укрліт може запропонувати таких хоррорів, детективів, особливо жіночих, бо і часто жіночих, якось там мої чоловіки так вже популярні, там Андрій Кокотюха, там своє місце вже посів в такій жанровій літературі, Андрій Курков. А от дівчата, жінки поки ще дуже мало. Так що ми хочемо, щоб Поліна побільше видавала, по дві книжки на рік. Бажаємо вам. Ну, це треба, так. Продуктивності такої, скажу, що... На яку Кутюха? Для мене те, що я підряд, весною минулого року вийшла «Дівчина», і тут же ж весною наступного року вийшла нова книга, це для мене просто вау-ефект, бо зазвичай я пишу повільніше. Але стосовно жіночих романів, не скажу, що в мене основна кількість читачів жінки, я б навіть сказала і більше. Мені дуже часто... пишуть ті чоловіки, а за демонів в мене навіть був такий там зворотній зв'язок в приватні повідомлення, що чоловік там 40+, пише, що розчулила його книга, тобто що сидів, читав на кухні вночі, не йшов спати, поки не дочитає, і в кінці книга розчулила, прям до сліз. І так. В мене універсальні книги, тобто вони цікаві як і чоловікам, і жінкам, бо в мене переважна більшість персонажів в мене якраз чоловічі. Персонажі мені. У нас тут було таке питання в Фейсбуці про цих чоловічих персонажів. Як ви так добре чоловічу природу розумієте? Чи в дитинстві більше дружили з хлопчиками? Тут десь так і є. В мене переважна більшість таких хороших друзів. Це якраз хлопці. З якими роками товаришую. І мені чоловічі персонажі даються легко, і мені цікавіше просто про них писати, ніж жіночі персонажі. Не знаю, з чим це пов'язано.
така якась моя особливість, певна. От. Але ну, намагаюся, щоб в кожній книзі були і жінки, і чоловіки, от, тому що щоб не було якось перетягнуто. Але дівчина, яку ми вбили, там просто 5 героїв, 5 хлопців. Ну, одна дівчина, і там, яку вони ну, вбили. Тобто це не спойлер, тому що це винесено в назву. Але вона, попри те, що вона мертва, вона добре присутня в тексті. Зацікавили, зацікавили. Бестселер, другий раз виданий, треба брати. Так, так ну, в мене кажуть, цього року мала бути просто казкова весна. Коли в мене так склалося, ну, тобто вже я розуміла, що в мене така буде весна, я була надзвичайно щаслива, ну, і коли прийшов карантин, мене це дуже сильно ранило. Ну, справді, це, ну, так кажу, що... Ой, багатьох ранило, думаю. Так, тому що, рахуйте, дівчину перевидали, новий наклад це з новим оформленням, Корсу перевидали з новою редактурою, нове оформлення, демони вийшли, нова книга, плюс ще мало бути в травні, мала бути збірка оповідань, там теж мої оповідання мало бути присутні, ця збірка зараз перенесена на невідомий термін. І це все мало відбутися на Арсенал. Ну, тобто, я би могла просто відчути себе на сьомому небі від щастя, тому що я про це мріяла. І тут всі мрії довелося якось, ну, нічого. Ну, нічого, будемо все одно оптимістами. Так, доведеться тепер працювати ще посиленіше, щоб повторити цей ефект, але наступного року. Та, ми вам бажаємо успіхів, будемо завершувати вже наш ефір, вже ми годину поспілкувалися, відпускати Поліну до її творчої роботи, до її життя, а ми всі дуже раді, щасливі, що Поліна до нас сьогодні прийшла. Спасибі, що виділили для нас свій час, так щиро поділилися своєю частинкою своєї життя, своїх думок, своїми успіхами, своїми книжками. От, читачам бажаємо читати побільше українського, підтримувати наших молодих, таких талановитих, таких яскравих авторів. От, і до нових зустрічей. Ми зараз будемо вже відключатися. Всім бажаємо здоров'я зараз в такий непростий час. Карантин нам і далі продовжують. От, все на півсилу, все працюємо і далі, живемо далі, літо нас зігріває, гріє. От, тримаємося. Всім привіт. Дякую вам за етер. Було надзвичайно приємно побувати хоча б віртуально в вашій бібліотеці. Сподіваюся, все-таки зустрінемося і в офлайн. Дякую. Всім щасливо. Так, Поліна. Так.